Доброго ранку, друзі! Вітаю вас з новим днем, який ми розпочинаємо єдиною молитвою, приймаючи енергії цього дня, приймаючи налаштування на вібрації цього дня, приймаючи серцем і через серце, насичуючи цими енергіями і налаштовуючи на них наше фізичне тіло, нашу свідомість, нашу енергоструктуру. Але єдиний се ховара єдисний, сила єдисний, оле, то єси. Прийми, матінко земле, нашу подяку. Прийми подяку, сонечко, прийми весь світ. Прийміть стихіалі, хала єнеєси вар іде єси, сіде неєси ара єди, сот ала єдисина єда, хала єдисний, роват ала єдисина єда. Прийміть подяку нашого серця. Кожна клітина, кожен атом нашого серця бринить подякою, бринить радістю. Алай Дениса, соя раї, ти єсино ова, тис алай дино оха дис, сило єдино, тас алай ди, хіт іно єди, сад ана, хова дисея се ін. Thank you.
Звісно, я вам дякую, мої друзі, як завжди, без реклами, не йде ні підписка, ні донати на польський добровольчий корпус. Я дякую за те, що ви донатите на польський добровольчий корпус, на автівку для потужну для наших хлопців. Вони наші, вони відпрацьовують нашу сумісну карму Польщі і України, польського і українського народу, і вони відстоюють свою честь і нашу незалежність і свободу, воюючи на нашій спільній війні зі злом. Отже, давайте допоможемо, і ми відпрацюємо трохи польсько-української карми, допомагаючи придбати автівку для наших друзів. Отже, звісно, дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, на своїх соціальних групах. Дякую, що підписались на Телеграм та Інстаграм та Фейсбук та Ютуб. Та тут знизу під відео ви знайдете посилання на британський Ютуб. І я вам скажу, що ми там трошки ростемо. Не так, як хотілося б, але за вашою допомогою. Але й там вподобайки, коментарі, передивляйтесь відео. Це приведе до того, що наше добро, добро нашого серця, буде реалізовуватися на території Євросоюзу, Європи і в світі. І буде будити ще більш сплячі душі, чим наші. Отже, це треба робити саме для того, щоб пробудити добро в серцях європейців заможної сплячої Європи. Для того, щоб вони схаменулися і ми разом спасали наш світ. Дякую за те, що стаєте спонсорами нашого каналу. Є така функція в Ютубі. І спонсоруєте. І дуже дякую за те, що звертаєтесь до мене особисто з цими питаннями. По навчанню до мене в YouTube, в месенджер Фейсбуку пишете і змінюємо світ разом. По проходженню марафонів по здоров'ю, фінансам і створенню пари теж месенджер Фейсбуку пишіть мені. І це теж змінить обставини вашого життя. І, до речі, дякую вам дуже за те, що пригощаєте нашу команду кавою. Посилання під цим відео. Під цим відео посилання також на банку по збору коштів і також на PayPal, де можна в будь-якій валюті задонатити на автівку для польського добровольчого корпусу. Ну і мені лишилося лише побажати вам прекрасного, успішного, радісного дня, який наближає нас до перемоги. Україна є, була і буде. Обіймаю вас серцем.